Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. 60-річного чоловіка в Підгайцях збив автомобіль. Із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та забоями його госпіталізували в Підгаєцьку лікарню. Про це сьогодні розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, виклик до медиків про це надійшов вчора о 20:05. Із вертепом приїхали 6 школярів із села Сухостав. Готувались до фестивалю «Місяць». Розучували слова, оздоблювали одяг та оновили вертеп. «Всюди спішися, угоднику Божий, тут наш товариш, стоїть на сторожі». 16-річний Віталій Громовик грає у вертепі Святого Миколая. «І знову до вас приходжу, що все поспитати. Як ще діти мають? У нас складається колектив з 6 чоловік, 2 ангели, 2 парубка, Миколай і чорт. Замінили собі різдвяну зірку тризубом. Це як наш коло 20 років у нас цей тризуб. Свій костюм чорта показує Степан на подій. Вага кожуха 15 кілограмів. Його цього року оздобили 25 дзвіночками. Кожух ми оновлюємо кожного року, дзвони. Є пару з Англії, з Верхов'яни, з Карпат, ця віала. Ним чорт мішає в котлі дітей, щоб несі не слухають батьків. А це репетирують учасники фольклорного дитячого ансамблю «Перлина» із села Оришківці. Вони виконують колядку на різдвяні свята. Це дуже старовинна пісня, її ще співали мої бабусі, мама, також і діди. Нашому колективу 15 років, сюди я ходжу вже як роки, напевно, 4. Народний гурт «Джерело» співає повстанську колядку. Ми записали її від Стецької Марії, на жаль, вже покійної, 19-го року народження, членкині товариств «Луг, Просвіта і Січ». Допоки живе пісня, колядка, щедрівка, українська нація не помре. Поряд із сільським клубом місцеві жителі розгорнули польову кухню. Тут усіх відвідувачів фестивалю пригощатимуть пловом, рибною юшкою та глінтвейном. Андрій Балабух зварив 150 літрів ухи. Рецептура яка? Багато що давали. Риби давали, 10 кілограмів давали. Ну, це вже на смак давали. Картоплі давали 5 кілограмів, моркові 5 кілограмів. Що ми тут давали ще? Ну і різні приправи. Фестиваль з колядою у Яблунів у місцевому клубі тривав 4 години, розповів Іван Матіяш. Багато учасників з околишніх громад. Це з Хоросткова, з Коцюбинець, з Копичинець, з Орешковець, з Федорівки, Сухостава, з Мешковичів і з Тернополя. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ви дивилися сюжет про те, як понад сотня колядників взяли участь у різдвяному фестивалі з колядою у Яблунів на Гусятинщині. Колядували, віншували та вертепували 14 колективів. Відвідали фестиваль 350 жителів Яблунева та Копичинецької об'єднаної територіальної громади. Про це повідомив співорганізатор заходу Іван Матіяш. За його словами, такий фестиваль в цьому селі провели вперше. Змагання на призи голови Тернопільського осередку Федерації біатлону України провели поблизу Тернополя. Про це розповів співорганізатор Олександр Починок. За його словами, захід тривав 2 дні. В суботу діти змагалися у спринті на лижах в полі поблизу села Острів. В неділю стріляли на території біатлонної бази у Підгородньому. Переможців нагородили. У віковій категорії 13-18 років перемогли Роман Костюк та Ольга Славська. 12-13 років – Ірина Гуцуляк. 9-10 років – Костянтин Марценюк та Ольга Процик. 8 років – Дмитро Підручний та Анастасія Змарко. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.